бо я брехую зранку. Ні, я можу про справу. Шляхом опитування, я можу. Один не спосіб. Я провіряю, що на чому надо... Немає москаля, немає москаля, да, командир? Потрібно вас ради артилерію притримати. Авіація наша була, через 30 хвилин, як вони його. Баба! Треста! Трести! Есть. Внимание, выстрел! Есть! Я надеюсь, что я слизу. Дэвид. Иди так, вы с чансером. Дивен до поет видаю, въебали. БМД 3 раз. БМД 3 2. БМД 3 3. БХ 4. БХ 5. Беха 6. О, Беха 7. Беха 7. Выше. Мотолига. Раз. Мотолига 2. Мишка. 1. БТР командно-штабный. И БМП 2. БМП 2. Еще одна. БМДшка, БМД-8, дві мотолиги, один танк, один кушетка і одна БМП-2. Yeah.
ти, як світ променистий, світ прозорий чистий плід, небо вроди там, сонце зійшло, там сонце сіло, то все вишні бави летіло. Світ, хай в останній день.